Слава Україні! У Новій Москві, це Підмосков'я, також з Калужської області, начебто працює російське ПВО. Як вони можуть працювати, ми це бачили. Так само на Білгородщині, знову неспокійно, Курська Народна Республіка пішла в атаку і артилерією обстріляла деякі села. І деревні, вірніше. Так от, перше, це не ми, бо нас там немає. Друге, ми ще не починали. А третє, нам робити своє. Але ці новини з боліт, вони, звичайно, нас не можуть не тішити. Що стосується Одещини, зокрема, і південних теренів нашої держави, то у нас без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Дякуємо силам оборони, що знаходяться на визначених позиціях, виконують бойові завдання. Ну і, власне, ситуація на фронті дуже коротко. Знаєте, що режим інформаційної тиші, він дотримується і не порушується. Загострилася ситуація на Бахмутському напрямку, ворога там дуже багато, багато озброєння, лізуть. Наші їх вбивають, а вони лізуть. Дай Боже нашим сили і нехай Господь береже наші війська. Кліщіївка, Курдюмівка теж бої і бої важкі, власне, як і по всій лінії зіткнення, по лінії фронту. Але є просування і на Таврійському напрямку, так що плани нашого командування, вони виконуються, хоча ситуація, звичайно, динамічна, це фронт, і вона може постійно змінюватися. Власне, кожному з нас бажаю тихого і продуктивного дня, є чим займатися, працювати на нашу спільну перемогу. Тримаємо стрій, слава нації, смерть ворогам! Україна переможе!